Змагання з пауерліфтингу та жимолежачі цьогоріч вперше проходили у новому форматі. Спортсмени в перший змагальний день могли себе спробувати в присіданні, жимі чи становій тязі без спеціальної екіпіровки. На наступний же день спецодяг використовувати дозволялось. Організатори кажуть, що це зробили задля залучення більшої кількості учасників. На даних змаганнях ми маємо представників не тільки тих, які займаються саме пауерліфтингом. У нас приймають участь спортсмени-важкоатлети, а також звичайні відвідувачі тренажерних залів. Можуть спробувати і пробують свої сили. Вправи пауерліфтингу досить доступні, наприклад, жим лежачий – досить популярна вправа серед відвідувачів тренажерних залів, які займаються для себе, для оздоровлення. Всього ж на відкритий кубок Рівненської області з пауерліфтингу завітали спортсмени з усіх куточків регіону. Окрім того, змагались тут і атлети із Нетішина, Бродів, Нововолинська та Луцька. На турнір 5 спортсменів виставила і обласна організація «Інваспорт». Кажуть, слабозорі спортсмени можуть легко змагатися з усіма іншими. Слабозрячі спортсмени приймають участь в чемпіонатах світу серед слабозрячих і чемпіонати України. Але так як правила змагань по слабозрячих проходять по правилам Міжнародної федерації пауерліфтингу по IPF, і вони, якби, це правила здорових спортсменів. І вони виступають якби на правах повноцінних спортсменів. У підсумку, в офіційному командному заліку найбільше нагород вибрала команда із Рівного. Срібло у Кузнецовська і бронзові нагороди поїхали до Здолбунова.